Прикордонники та митники першочергово пропускають бензовози, які їдуть в Україну з пальним та запальним в країни Євросоюзу. Такий процес сприятиме швидкому вирішенню проблеми дефіциту пального в Україні. Зелені коридори для вантажівок, які перевозять пальне, погоджені з суміжними країнами. Автівки, що транспортують пальне, проходять необхідні прикордонно-митні процедури контролю у пріоритетному порядку, як з боку сусідньої країни, так і в Україні. На виконання завдань керівництва держави та уряду прикордонники спільно з представниками митниці забезпечують безперебійний та позачерговий пропуск транспортних засобів, які перевозять пальне. У випадку виникнення черг на державному кордоні таким транспортним засобам надається пріоритет у перетині кордону, у тому числі з виділенням додаткових смуг для руху, зазначив начальник прес-служби Західного регіонального управління Держприкордонслужби України Роман Павленко.